Як ще не було початку світа? Українська народна обрядова пісня. Як ще не було початку світа, то ще не було ні неба, ні землі, а лишень було широке море, а на тім морі явір зелений. На тім яворі три голубочки. Три голубочки раду радили, як би ми, браття, світ поставили. Ой, ходім, браття, аж на дно моря, та там добудемо дрібного піску, той пісок дрібний посіїм всюди. Та встане з него свята землиця, та буде тамки золотий камінь. З того каміння то буде сонце, то буде сонце і місяць ясний, рум'яна зоря і звізди прекрасні. Записала Євгенія Ярошинська.